Вони не є аналогічними, але вони наближені до країн Європи та Америки. Ну, чому вони наближені? Тому що ми розуміємо, що медикаментозне інструментальне забезпечення, на жаль, в нас практично таке саме, але по кількості того самого обладнання лабораторного ми далеко відстаємо, і це не є секретом. До хворого з'являється біль у серці. До кого він звертається? Він набирає номер телефону швидкої допомоги або звертається до свого терапевта чи сімейного лікаря. В протоколах чітко написано функції лікаря швидкої допомоги в разі звернення пацієнта на швидку допомогу. Можна навіть лікаря привести до якоїсь відповідальності, якщо він цей протокол у разі такої необхідності не виконує.